Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки вони ходили на свято. Отож, Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду у вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоб спустився, і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: «Якщо не побачите знамені чудес, не повірите». Каже йому придворний: «Господи, спустись, поки не померло моє дитя». Говорить йому Ісус: «Іди, твій син живе». І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. Тож йому сказали, що вчора о 7-й годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». І повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею. Слово Господнє. Улюблені, те, що допомагає нам зростати в Великому пості, згідно катехизису католицької церкви, це молитва, піст і милостиня. І саме тому про цих три дороги хочу говорити на самозавершення наших зустрічей, оскільки вони є підсумкові не лише в Великому пості цієї дороги 40-денної Великого посту, але цілого нашого християнського життя. І можна сказати знову про молитву, коли ми говорили про молитву Словом Божим, про молитву хресної дороги, про молебен гірких жалей. Знову про молитву. Так, про молитву потрібно завжди. Бо коли ти вмієш молитися, і не потрібно тобі слухати про молитву, тоді, коли молитва змінює твоє життя. Якщо ти так молишся, що стаєш постійно кращим, не потрібно тобі слухати про молитву. А якщо немає цієї зміни безперервної, то це є заклик, що вчитися молитви. А як вчимося молитви? Молячися. Молячися постійно. Так, як це робив Ісус. Ціле його життя – це було шукання єдності з Отцем. Ісус нічого так багато і видимо не вказав, як саме шукання єдності з Отцем. А це було через молитву. І він молився постійно. І так багато ми зустрічаємо в Євангелії, коли молився Ісус, коли він брав учнів і на горі Фавор переобразився і молився. В часі молитви переобразився. Коли була велика скрута на Гециманському саду, учні спали, проспали цю одну годину, а він молився. І сам говорив: «Чувайте і моліться, що ви не війшли у спокусу». Отже, сьогодні беремо до рук молитовники. Цей молитовник
який католицький медіа-центр розповсюджує щоденно з Богом, щоб заохочувати нас до молитви. Бо молитва є основою віри, драбиною до Бога, говорить святий Августин. Молитва – це найкраща зброя проти диявола. Починаєш молитися, перестаєш грішити. Починаєш грішити, коли перестаєш молитися. І Ісус проводив цілі ночі на молитві і наказав нам молитися. Просіть, на молитві дасться вам, говорить Ісус. Усі святі, які є на небі, яких зустрінемо, коли прийдемо туди, стали святими через молитву. Бо молитва – це щит. Без неї не стояв би жоден мученик. Хто не молиться, то це так, як риба витягнута на пісок. Перестає дихати, стає такою дохлою. І віра такою дохлою, і ціле життя християнське стає таким вмираючим. Молитва хоронить нас від злого. Говорить Ісус, моліться, що ви не війшли у спокусу. І ще святий Августин говорить, хто вміє молитися, той вміє добре жити. Це молитва потішає нашу смутку. Говорить Ісус, прийдіть до мене, втомлені, обтяжені, я облегшу вас. І ця молитва допомагає нам зберегти чистоту душі. Злі помисли – то вогонь, а водою для них є молитва, вчить нас Святе Писання. Молитва – це розмова з Богом. Найбільш популярніший вислів щодо молитви і найбільш правдивий. Бо так, як розмовляємо з іншими, ми повинні розмовляти з Богом. Буває так, що ми часто розмовляємо з собою на молитві. Стою перед Господом чи на колінах і думаю про свої справи, про свої проблеми, про свої переживання і розмовляю з собою, а не з Богом. А молитва – це розмова з Ним, з віковічним Господом. Якщо не хочемо чи лінуємося розмовляти з Богом, то хіба можемо називати себе Його дітьми? Що це за діти, які мають поряд дім своїх батьків і до нього не заходять хоча б раз в тиждень. Що це за віруючі, які раз в тиждень не приходять в неділю на службу Божу, щоб помолитися? Це такі сироти, духовні сироти. Отже, молитва вчить нас відношення до Бога, взаємозв'язків з Ним. Не можна казати, що я віруючий християнин і не ходити до храму неділю і говорити, що маю якусь віру. Бо молитва є основою віри, перевіркою віри є твоя молитва, якщо молишся щоденно. Молитва – це знак вдячності, бо той, хто висить на Голгофському хресті, помер для того, щоб я не помер, щоб я жив вічно. І саме тому теж дякую. Молитвою підтримуємо один одного. Як Господа на хресній дорозі підтримувала Вероніка, Симон Киреней, Марія, плачущі жінки. Молитва в тебе є доброю, коли з літами змінюється. Вона є першим кроком в духовному житті. І ще раз хочемо сказати, що молитва, вона є для того, щоб нав'язати взаємовідносини з Богом, щоб сконцентрувати наше серце постійно на Бога, щоб Бог в ньому жив, щоб ми мали в нашому серці цю кімнату зустрічі з Богом. Тоді ніякі розпорошення, інтелектуальні чи візуальні, тобто видимі, нас не огорнуть, якщо наша молитва є міцною. Тому, дорогі брати
І сестри, дорогі телеглядачі, Великий піст – це час молитви. Це приклад Ісуса, який молиться на пустині. 40 днів безперервно молиться. І ми б сказали, скільки вже можна молитися? 30 років готувався до цієї місії. І вже повний Святого Духа. Чому він був повний Святого Духа, коли повернувся в Галилею? Тому що він молився. Отже, коли молимося, Дух Святий сходить на нас, робимо місце для Бога в нашому житті. І, дорогі брати і сестри, ми повинні теж дивитися на Великий Піст як на місце особливої молитви. Коли вимикаємо багато речей в нашому житті, телевізори, ну, звичайно, не телебачення віковічного слова, а всі інші, і багато інших, коли маємо час для Бога, особливо на взаємини із Ним. Друга дорога, про яку хочу говорити, це дорога посту. Молитва – це наше відношення до Бога, а піст – це наше відношення до самого себе. Саме піст вчить нас вільності, цієї внутрішньої вільності щодо їжі, щодо речей, щодо всього. Бо це собака має махати хвостом, а не хвіст махає собакою. Людина сьогодні залежна від багатьох речей. Залежна від інтернету, від фейсбуків, від мобільних телефонів. Попробуйте мати цей піст хоча б на тиждень. Якщо у вас вже трасе, що не можете без того інтернету, ви залежні. Вам потрібен піст. Отже, це звільнення від усього того, що нас поневолює, поміркованість у їжі, у телепрограмах, у музиці, в інтернеті. Справжній піст – це піст від гріхів. Це відвернутись від гріхів, пихи, похоті, ліництва, нечистоти, заздрості, злостивості. Бо само окреслення посту – це відмовити собі дозволеної і доброї речі з огляду на Господа Бога. І саме це допомагає нам панувати над собою, підпорядковувати тіло духові. Тіло, говорили святі, це такий кінь, на якому ти маєш заїхати до небесного Єрусалиму. А часто люди поневолені. Неволя цигарки, яка тобою керує, пляшки, монітору, комп'ютера чи мобільного, чи до тебе, до якого ти так прикований на ланцюгу, як собака до буди. І отже, не вільник ти є, а вони тобою керують. Піст такий старий, як світ. Бо саме від моменту створення Адама і Єви ми бачимо цю запоруку посту. Не їжте з заказаного плоду дерева. З одного дерева маєте всю вселенну, весь Всесвіт. Можете їсти. Але з цього одного дерева, яке смертельне. І саме тому, що Адам з Євою не постили, ми тепер мусимо постити. Бо через брак посту вони були вигнані з раю. А саме піст повертає нас знову на дорогу раю. І всі постили Христоса, перед ним Мойсей, Ілля, апостоли. Вони постили по 40 днів, а найбільше перевершив всіх їх Йоанн Хреститель. Третя церковна заповідь наказує постити у дні, встановлені церквою.
І у житті кожного святого після молитви піст був головною метою, головною дорогою, через яку вони освячувалися. Піст ослаблює спокуси тіла. Як довго Адам постив в раю, він був в раю. Як перестав постити, то був з раю прогнаний, говорить святий Єронім. Отже, піст веде нас до великих чеснот, де бачимо великі чесноти, там, напевно, без посту не обійшлося. Через піст людина стає подібною до ангелів. Ангели не їдять, не п'ють. Отже, піст служить здоров'ю. Ми чули в Святому Писанні, що буду тобі благословляти, десь жити до 100 літ життя. Великі пустельники, постники, вони жили більше 100 років. Отже, пости, бо согрішив ти. Пости теж, щоб і не согрішив, говорить святий Йоанн Золотоустий. Молитва і піст поєднуються в одне, бо молитвою просимо про силу для посту, а піст підтримує нашу молитву і виєднує нам ласку молитви. Отже, те, що в великому пості не дозволяє шлункові, то віддай голодному, бо подобається Богові, коли даєш бідному те, що відбираєш від себе. Піст є другом поміркованості і чистоти. Отже, коли були великі свята в історії церкви, і малі сестри непорочного серця Марія маються ще і досі, перед великими святами є вігілія, тобто піст. Ми так само маємо в церкві. Маємо піст в вігілію перед Різдвом, так само в пасхальну вігілію. Колись було перед кожним великим святом вігілія постна, тому що піст підкреслює важливість свята. Якщо ми переживаємо великий піст, 40 днів постимо, то цей піст має нас приготувати, як же радісно, на Великодні свята. Так само суттєвим виміром посту є спільнотний вимір. Ми постимо всі разом в п'ятницю від м'ясних страв, хоча деякі такі обмежені, що навіть в п'ятницю не можуть стриматися від посту. Але постимо всі разом для того, щоб показати, що ми належимо до церкви. Постимо всі в одно. Отже, це теж нас єднає. Адам согрішив їдячи. Ми не їмо в піст так багато, зато кормимось Божим Словом і молитвою. Хочемо відвернути наслідки первородного гріха. Отже, почни сьогодні постити. Почни замикати лагідно двері, не хлопаючи ними. Почни лагідно говорити до свого чоловіка, своєї дружини. А в першу чергу почни сьогодні молитися, бо молитися, говорить Ісус, коли молитися, не будьте багатослівні, але молися, шукаючи єдності з Богом. Залиши усі справи, усі турботи, залиши за вікном і май перед собою Бога, який є завжди перед тобою, який говорить, де двох або трьох зібраних моє ім'я. Там я є
посеред них і закрий в свої очі, закрий своє серце для цілого світу, а май перед собою Господа Ісуса, який хоче тобі допомогти, щоб бути і розмовляти в цій кімнаті твоїй, тобто твого серця, який там постійно живе. І бажаю всім доброго пережиття з молитвою і постом цього великого посту. Амінь.